17-річних підлітків упіймали на торгівлі зброєю в Сумах. Правоохоронці вийшли на них під час оперативної закупівлі. Двоє хлопців призначили зустріч на околиці міста. Одразу після передачі грошей зловмисників затримали і доставили у відділок. Під час обшуків у неповнолітніх виявили пістолет ТТ і два пістолети закордонного виробництва, перероблені під бойові патрони. А ще ніж і значну суму грошей. За незаконний збут зброї їм загрожує до 7 років позбавлення волі. На даний час задокументована причетність до вказаного злочину поки що двоїх неповнолітніх місцевих мешканців, яким 17 років. Щодо розподілу ролей, один займався придбанням та подальшим розповсюдженням, а один займався переробкою вказаної вогнепальної зброї.